В Заводському суді вирішували, чи звільняти з посади поліцейського з Одеси Сергія Никорчука. У Миколаєві 38 призовників відправили на військову строкову службу. Доброго дня! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії Ніна Булах. В Заводському районному суді Миколаєва вирішували, чи звільняти з посади поліцейського з Одеси Сергія Никорчука, якого підозрюють у катуванні затриманого. Засідання розпочалось о 10-й. Захист підозрюваного не з'явився. Заперечень ані у прокурора, ані у суду з цього приводу не було. Прокурор Іван Гаркушин зачитав свої вимоги. Підозрюваний Никорчук на даний час обіймає посаду поліцейського роту номер 3, батальйону номер 1, управління патрульної поліції в Одеській області, департаменту патрульної поліції, національної поліції України. То в зв'язку із перебуванням на цій посаді він, як мною було значено, підозрюється вчиненні кримінального правопорушення. Никорчук, обіймаючи вказану посаду, перебуваючи на волі, використовуючи своє службове становище, може протиправно перешкоджати кримінальному провадженню. Зокрема, може незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні та інших осіб, які можуть мати відношення до вчиненого кримінального правопорушення. Серед ризиків також зв'язки з іншими працівниками правоохоронних органів, доступ до службових документів та можливість їх знищення. На питання судді, чи погоджується підсудний з тим, що його мають звільнити, Сергій Никорчук відповів. Ваша честь, не заперечую проти питання. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя Сергій Щербина постановив. Підозрювано у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 127, керуючись положеними статті 131, 132, 154, 157 КПК України, слідчий суддя ухвалив. Клопотання слідчого другого слідчого відділу слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві Козюри. У кримінальному провадженні останні цифри 188 від 20.03.2019 року про відсторонення від посади Никорчука задовільнити. Відсторонити Никорчука Сергія Ігоровича, 95-го року народження, від посади поліцейського роти номер 3 батальйону 1 управління патрульної поліції в місті Одеса, департаменту патрульної поліції Національної поліції України до 7.12.2019 року. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня поточного року поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють у фізичному насильстві над людьми, аби отримати докази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Судове засідання у справі другого фігуранта справи Михайла Кривокоритова відбудеться 21 жовтня. У Миколаєві до лав Збройних сил України та Національної гвардії відправили 38 призовників. Проводжали строковиків біля пам'ятника загону Костянтина Ольшанського. Призовники виходять з автобусу, шикуються. 20-річний Юрій Андросюк до військкомату прийшов сам. Хлопець говорить, в армії служили дідусь і батько, тож стати військовослужбовцем для нього честь. Пішов у військовий комісаріат ставати до служби. Треба ж захищати нашу країну. І я такий, треба, значить треба. З родом військ Юрій визначився, хоче стати зв'язківцем. Насамперед хочу підняти свою фізичну форму, стати таким гарним хлопцем, як то кажуть. А взагалі навчитись жити, навчитися вставати зранку рано, лягати в один час і спати нормально, як людина нарешті. Юрія проводжають до армії мати та бабуся. Валентина Андросюк говорить, важко стримувати емоції. Тяжкий день для мене, тому що важкий день для мене, адже віддати сина до армії, проститися на півтора роки дуже важко. Будемо сподіватися на краще, що служитиме добре і повернеться вже чоловіком справжнім, великим, гарним і справжнім. Здоров'я, відваги, і чим він добре служив, і що пролетіли ці півтора роки як одна хвилина. Наша вершина. Це України вільністя. Призовників благословляє на службу капелан. Рукопашний бій присутнім продемонстрували бійці ММА Миколаєва. Steckt ein Schlauch,
Військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади продемонстрували елементи ведення ближнього бою, які використовують у своїй службі. Ми показували щойно прийоми рукопашного бою, висадку десанту з БТР і захоплення БТР. Служба в цілому непогана, всім бажаючим раджу. Терпіння, служба – це таке, багато нервів. Служити головне – любити свою державу, захищати батьківщину. Я вважаю, це борг кожного відслужити. Ці призовники на 2 місяці поїдуть до навчальних центрів. Потому 19 служитимуть у Збройних силах України, а ще 19 – у Національній гвардії України. Говорить заступник військового комісара Миколаївської області Віктор Мамчур. Все вирішує начальний центр, відповідно, якщо він бажає проходити і має вияви бажання, і відповідає він вимовам проходження десантно-штурмової бригади, військової частини десантно-штурмових військ. Звісно, пріоритет, але, опять же, якщо там і відповідає він вимогам, своїм вимогам, ми вже зі зборного пункту знаємо, що це частина десантно-штурмових військ, ми відправляємо в начальний центр в Житомир таких військовослужбовців. Осіння призовна кампанія триватиме до грудня включно. Ми отримали плани завдання Миколаївської області. Восени відправити 640 чоловік до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Зокрема, 360 ми відправляємо до Збройних сил України, 200 чоловік ми відправляємо до Національної гвардії, 40 чоловік відправляємо у Державну прикордонну службу України і 40 чоловік Держспецтранспорту України. В зону проведення операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Служитимуть у військових частинах в місці їх постійної дислокації. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Ольшанській об'єднаній територіальній громаді у селищі Ольшанська відкрили центр надання адміністративних послуг. Раніше жителям Ольшанської об'єднаної територіальної громади доводилося їздити до центру у мікрорайоні Варварівка. До лави 35 кілометрів. 55-річна Ірина Єніна 33 роки живе в Ольшанському, працює у відділі освіти. Вже скористалася послугами ЦНАПу, розповіла про переваги. Доводилося їздити і у місто Миколаїв, і в Варварівку зверталися до ЦНАПу. Але от розумієте, то однієї довідки не вистачає, то якась неправильна кома не там стоїть, де треба, там, чи якась буква не та. І доводилося кілька разів вертатися, це дуже незручно. Це дратує. Особливо, коли ми зверталися в міський ЦНАП, який на Адміральській, то там треба записуватися за 2 тижні. Потім ти себе підганяєш під той час, на який ти записався. Дуже незручно, адже життя вносить корективи. А тут у нас все на місці. Ми дуже раді. У ЦНАПі надають близько 70 безкоштовних послуг. Платними є ті, що стосуються реєстрації нерухомості чи бізнесу. В центрі працюють 5 співробітниць. Попередньо вони пройшли навчання. 3 етапи було навчання, тиждень ми навчалися. У нас в селищній раді приїздили до нас спеціалісти і навчали нас, як знімати з реєстрації, як реєструвати, які довідки ми повинні видавати, що ми не повинні робити, як ми повинні спілкуватися з громадянами, режим роботи наш. На реалізацію проєкту Центру надання адміністративних послуг знадобився рік. Близько 500 000 гривень на обладнання надала програма «Юліт з Європою». Та ж оргтехніка, ті ж комп'ютери, ті ж, що ж тут ви бачите, все це. Селищна рада виділила приблизно десь 300 тисяч. Це у нас виходить сюди ремонт цього приміщення, тому що воно було, взагалі, будемо перебудова трошки, тому що по вимогам треба було зробити общу залу, ми тут перестінки обирали, плюс ми рішотки на окна візді поставили по всьому цьому будинку першого поверху, тому що все ж таки дорогостоюче обладнання. От. І плюс, що нам дала 190 тисяч обласна державна адміністрація, це на парковку, на оце все то, що тут переді зроблено. Центр облаштували під потреби людей з інвалідністю. У нас є пандус. Крім цього, ну, тут нема ніде, ви, якщо бачите, нема ніяких ступенек. І крім ще цього, у нас туалет,
також приспособлений, там є поручень, спеціально відкриваються дверці, і там у нас навіть ознакування, що це для людей з інвалідністю. Центр надає послуги з 1 жовтня. За 2 тижні співробітники ЦНАПу видали 162 довідки та оформили 60 субсидій. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь від моєї колеги Вікторії Андрушків о 17:00. А я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі в ефірі.